сьогоднішній день всього захворіло 926 особи, із них 32 дітей, 894 дорослих. На амбулаторному лікуванні перебуває 436 осіб, із них 15 дітей. На стаціонарному лікуванні перебуває 34 особи. Одужало у нас 450 осіб, 6, на жаль, померло від коронавірусної хвороби. За останній тиждень захворіло 220 осіб, із них 5 дітей і 6 медичних працівників. Всього медичних працівників захворіло 67 осіб, одужало 42 особи. Продовжують лікуватись 25 осіб. За останню добу на 7 осіб новеньких. Як лабораторний центр робимо скей, вони в основному більше з понеділка починають працювати, і на кінець тижня в нас завжди їх більше. Якщо це тільки початок, 10 числа у нас було 80, це була субота, нам прийшло 80 позитивних результатів.